Навколо рішення Мукачівської міської ради щодо підняття тарифів на воду у громаді обговорення все ще тривають. Як і у будь-якій ситуації, ця теж має тих, хто критикує підняття цін, і тих, хто висловлюється «за». Та є ще і третя категорія людей. До прикладу, депутати Мукачівської міської ради від 5 фракцій – політичних партій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «КМКС», «За майбутнє» та «Європейська солідарність», які подали звернення про скасування рішення виконавчого комітету, яке було прийнято 26 січня. Позиція чітка і, здавалося б, зовсім логічна у цій війні. Депутати кажуть, підняти тарифи потрібно, але не на 114%. Потрібно врахувати, що наразі в Україні війна, і населенню важко вдається жити у нових реаліях. А тут ще підняття тарифів, і це у той час, коли бюджет громади на 2023 рік складає аж 2 мільярди гривень. Тобто цілком зрозуміло, забезпечити ефективну роботу підприємства водоканалу та компенсувати збитки за період війни є реальна можливість за рахунок коштів з місцевого бюджету громади. Та натомість така ініціатива комусь здається популізмом. Щоб зрозуміти, чому звернення депутатів назвали саме таким поняттям, звертаємось до Вікіпедії. Популізм – політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, їхніх надій, страхів, незадоволення життям і ґрунтується на протиставленні інтересів широких мас населення, інтересам еліти. Тобто, виступати проти підняття цін, дбати тим самим про інтереси народу – це означає протиставляти цю думку інтересам еліти? Виходить дуже цікаво. На виборах народ голосує і обирає саме тих депутатів, які будуть діяти в інтересах населення громади, що вони, власне, і намагаються робити. Натомість виявляється, що є і ті, хто замість громади захищає інтереси еліти. Здається, вийшла обмовка за Фрейдом. Можемо лише роздумовувати, а от висновки нехай кожен робить самостійно.